Так, ну давайте останню на сьогодні частину. Дуже часто ціла частина вилізає в задачах на подільність. Ну, було б дивно, якби вона не вилізала в задачах на подільність, тому що, як ми щойно встановили, да, кількість цілих чисел можна рахувати на шляхом певного відношення. От, і я зараз хочу з вами проговорити так звану теорему Лежандра. Вона десь у нас в задачнику є, але мені здається, що їй неналежна увага приділяється. Тому, значить, дивіться. Оце грецька літера ню. От. В новогрецькій, здається, вона читається як ні, але будемо читати як по класиці, як ню. Значить, P – це просте число, N – це натуральне число. І ось таким символом ми будемо визначати максимальний степінь P, на який поділяється N. Тобто, якщо у вас цей символ ню дорівнює там якомусь числу k, то це означає, що n поділяється на p в степені k, але при цьому n вже не поділяється на p в степені k плюс. Так? Ну, тобто, до прикладу, якщо ви візьмете, скажімо, ню 2 від 12, це буде що? На якому максимальну степінь двійки поділяється 12? Ну, ну, на 8? На 2. На 2 все ж, так? Да? Ну, 12 поділяється на 4, а на 8 вже не поділяється. Значить, максимальна степінь двійки, на якій вона поділяється, це 2, так? Да? Який буде максимальна степінь трійки у числа 12? 1. Який буде максимальна степінь п'ятірки, на якій поділяється число 12? 0. Тому що воно не поділяється на 5. Да? От. І тоді Лежандр каже нам дуже веселу теорему про факторіал. Число ню p від n факторіал буде дорівнювати ціла частина n поділити на p плюс ціла частина n поділити на p в квадраті плюс і так далі. От, ну, іноді просто ставить багатокрапочку. Кажуть, рахуйте, от, поки не рахується. Але ми через природне занудство напишемо, що це буде p в степені s, де у вас p в степені s – це не більше степінь числа p, який менше за s, за n. Ну і, власне кажучи, можна просто чесно сказати, що s – це просто логарифм з цілої частини. Насправді нічого страшного взагалі. Бачите, доведення. Як порахувати, на яку степінь p поділяється n факторіал? N факторіал – це добуток усіх чисел від 1 до n. Да? Серед них є числа, які поділяються на p. Згодні? Скільки чисел в інтервалі від 1 до n поділяється на p? Ну, скільки чисел поділяється на 2? N поділити на 2. І взяти цілу частину, тому що якщо n дорівнює 3, буде не так, да? Скільки поділяється на 3? Кожна третя, на 5, кожна п'ята, на p кожна p, так? Тобто у вас n факторіал дорівнює ось цьому добутку. І серед чисел
1, 2, n. Є ось така кількість чисел. Які поділяються на p. Ну, відповідно, оскільки вони всі множаться між собою, то p в такій степені точно є дільником n факторіал. Да? Але серед оцих чисел є ще числа, які поділяються на p квадрат. Скільки їх буде? Ну, треба ж тут на які корінь. Ну, якісь чисел, які поділяються на 2, будуть ще поділятися на 4. Ну, ще раз кожне друге треба взяти, так? Да? Значить, да, значить, це нам дає по плюс 1 в μp за кожну. Далі, серед тих чисел є ось така кількість чисел, яка згадуємо властивості цілої частини. Ось така кількість чисел, які поділяються на p квадрат. Значить, першу p ми вже врахували в попередньому рядочку, да? А другу p треба тепер дорахувати. Да. Значить, такі числа дають ще плюс 1. Наше число не p. Окей. Серед них є числа, які поділяються на p в кубі. Так? От у вас відповідно n на p в кубі чисел, які поділяються на p в кубі. Так? N на p в четверті чисел. Які поділяються на p в четвертій, і де ми зупинимось? Куди ця байда стане рівною нулю? Далі у вас просто степені p закінчаються. Да? А коли вона стане рівною нулю, коли ви дійдете до ось цього s плюс 1? Тому що якщо ця степень буде більше за n, ділите, одержуєте дробове число, яке менше одиниці, в якого ціла частина дрібна. Ось. Ну і все. І одержали щось. Це числа, які поділяються на p. Вони дають вам одну степінь p кожна. Числа, які поділяються на p квадрат, дають ще одну степінь p. Числа, які поділяються на в кубі, дають ще одну степінь p. І так до кінця. Все. Теорему доведено. Тобто, бачите, виглядає страшно. А по факту взяли просто і порахували. От. Спочатку до кінця. От. Ну і є просто канонічні задачі на теорему Лжандра. І давайте я доведення буду вийти. Так, доведення. Зрозуміли? Так, чудово. Просто, щоб саме формулювання перед очима було. Класика, так? Да? Наскільки нулів в десятковому записі закінчується число 2024 факторіал? Що таке 0 у десятковому записі? От, наприкінці числа. Значить, число поділяється на 10. Якщо 2 нулі, на 10 в квадраті. Якщо 3 нулі, на 10 в кубі, так? От. Тобто нам потрібно порахувати найбільшу степінь десятки, на яке поділяється 2024 факторіал, так? А теорема Лежандра не застосована, тому що p повинно бути простим. Так? От.
От я, до речі, тут цього ніде не написав, і це я, звісно, зробив величезну халепу. Так? Тобто n натуральне, а p просте. Бо якщо p не просте, то там є варіанти, коли його різні множники множаться між собою і дають вам нові степені. Тобто там ця формула перестає працювати. Для простого вона працює як належно. Так, ну я кажу, що якщо у вас 2024 факторіал це буде чеснок, а тут, значить, пішли нулі, і цих нулів буде у вас там k штук. От. Ну, то це означає, що у вас 2024 факторіал повинно поділятись на 10 в степені k і не поділятись на 10 в степені k плюс 1. Але теорему Лежандра ми застосувати не можемо, тому що 10 не просте. Але, ну, не просте, але ж добуток двох простих. Так? Тобто, можна знайти, на який максимальний степінь поділяється 2024 факторіал, степінь двійки і степінь п'ятірки. Ну, інтуїція каже нам, що треба п'ятірки шукати, тому що двійки зустрічаються почастіше, ніж п'ятірки. Так? От. Тобто звідси ми можемо сказати, що оце наше число k, це буде ню 5 від 2024 факторіал. Окей. Давайте чесно візьмемо і порахуємо. Так? Оце буде 2024 поділити на 5 плюс 2024 поділити на 25. Плюс 2024 поділити на 125, плюс 2024 поділити на 625. А от наступний степінь п'ятірки, якщо я не помиляюсь, щось 3000 з гаком. Бо 625 помножити на 5, це 30, ну, 3000 плюс ще щось. Коротше, це більше, ніж 2000, так? Тому на цьому сума і зупиняється. От. Ну, далі часто треба взяти і порахувати. Оскільки я людина лінива, я порахував учора. От. І каже вона нам, що тут буде 404 штуки, тут буде 80 штук, тут буде 16 штук, тут буде 3 штуки, ну, а далі вже нулі пішли. От. І це все б-б-б. Каже нам, що число 2024 факторіал в десятковому записі буде завершуватись на 503 нуля. Mm-hmm. А далі буде перша нульова цифра. І, до речі, окрема цікава задача, що буде першою нульовою цифрою. Я навіть не певен, що я можу вам сходу її розв'язати. От. Питання на засипку. А як порахувати, наскільки нулів закінчується 2024 факторіал у 16-ковому записі? Якому? У 16-ковому. В системі з базою 16. Ну, те саме, але замість десятки 16-ка. 16 не просте число. Ну, може, можна якось його розбити ж. Так і 10 же не просте число. Ну, 10 ми розбили на 2,5. Порахували кількість п'ятірок, двійок більше, тому що двійки частіше зустрічаються, хоча можна чесно порахувати, так? Так. От. Можна 16 теж розбити. Ну, так, чудово. 16 як розкладається? 6, 3, 2, 4. 4 в 4. Тут які 3. Та можна, по-моєму, по ідеї на 2,8 і типу зробити те саме, але буде оце ню 2. Ну дивіться, нас цікавить найбільша степінь 16, ми можемо врахувати найбільшу степінь двійки, а потім розділити його на 4. І це буде найбільша степінь 16, на якій воно буде поділятись, да? Тобто, ну, бачите, задача теж розв'язується. В принципі, якщо в нас якась там довільна система числення з якоюсь базою наперед нам задається, ви цю базу можете розкладати на прості множники і далі просто користуватись Лежандром. Треба потім маніпулювати цими множниками, тобто там результати можуть не одразу з'явитись, але ну, інструменти є. Так? Окей.
Давайте я. Тож питаннячко. Чи поділяється число це із 2024-877 на 3? Можливо. Дуже дипломатична відповідь. От. Я вам можу одразу заспойлерити, не поділяється. От. Але як це перевірити? Ну, замість того, щоб шукати, поділяється чи не поділяється, ми можемо знайти максимальний степінь трійки, на який поділяється наше число. Да. От. Ну і власне, тут можна в загальному просто випадку вивести, що якщо ви візьмете це наше ньюп від цешки, ну цешка це набір факторіалів. Да? Тобто це буде тут буде n факторіал поділити на k факторіал на n мінус k факторіал. Так, і у вас всі пешки, які є в чисельнику, ну, потім будуть скорочувати з пешками, які є в знаменнику. От. І тому це буде np від n факторіал мінус np від k факторіал мінус np від n мінус k факторіал. Можна окремою леммою навіть сформулювати. Це такий завершений результат. От. Ну і тепер беремо, підставляємо замість N2024, замість K777. Чесно, ось ці три числа рахуємо по теоремі Лежандра. Я вас не обманюю, я все чесно порахував. От. І одержуємо, що ця байда буде дорівнювати нулю. Тобто всі ці степені самоскоротяться. От. І якщо ню дорівнює нулю, ну, відповідно, цешка не буде поділятися на 3 взагалі. Тобто максимальний степінь, на який вона поділяється, нулю. От. Ну от, от, бачите, як можна, насправді. От, ну давайте я вас... Як це? Ви думаєте, Лежандр на цьому зупинився? Ні! Так, теж слухав мені добре. Лежандр не зупинився. Лежандр почав копати далі і викопав, що насправді ось це число ньюп від n факторіал тісно пов'язане з представленням числа n в системі числення з основою p. Представляємо число n в системі числення з основою p. P, знову таки, просте. Ось p просте. І n буде якесь число ak, ak-1, a2, a1, a0 в системі числення з основою p. Тобто це означає, що це буде ak помножити на p в степені k, плюс a k-1 помножити на p в степені k-1, плюс a1 на p, плюс a0, і усі a і t це цифри, в даному випадку, будуть від 0 до p-1. Тоді, каже нам оператор, це число ньюп від n факторіал буде дорівнювати n мінус сума його цифр
поділити на певну особу. Я теж, коли вперше побачив, у мене реакція була: звідки? До чого цифри в системі числення з основою P до бляха n факторіал і його розкладання на множники? А тим не менш. Виявляється, що насправді ця формула — це просто застосування попередньої теореми Лежандра до ось цього виразу. Доведення. Якщо ми порахуємо ν-p за першою теоремою Лежандра, нам треба порахувати, що n розділено на p, n розділено на p квадрат, n розділено на p куб і так далі. Да? Дивимось. n розділено на p. Ну, розділіть. Да? Буде у вас a, а p в степені k мінус 1, a з індексом k мінус 1, а p в степені k мінус 2. А2 на P плюс А1, а далі А0 поділяється на P, і це число, яке менше одиниці, і ціла частина його викидає. Так? Окей, рахуємо N на P квадрат. І буде А з індексом К на P в степені К мінус 2, А з індексом К мінус 1 на P К мінус 3, плюс А2, а далі А1, ну, цей хвіст, це число, яке строго менше за П квадрат, тому що у вас Ашка строго менше за П. От. І ви, коли ділите його на П квадрат, це буде дробове число, яке менше одиниці, і ціла частина його викидає. Так? І так, повторюючи, ви доходите до останнього N в степі. Ділиться на p в степені k, це буде просто число ak. На більшу степінь дуже не поділити. Нема. Да? От. А тепер вам треба це все додати одне до одного. Футболісти. Футболяють. Так от, і подивіться, що буде, якщо ви це все додаєте. Давайте я. А з індексом k буде множитись на суму всіх степенів p від нульової до k-1. Тобто буде 1 плюс p плюс p в квадраті плюс p в степені k-1. А з індексом k-1, яке завершується на попередньому щабелі, буде множитись на суму всіх степенів від 1 до k-2. Да? А з індексом k-1, то буде 1 плюс p плюс p в степені k-2. Ну і так, до кінця у вас, значить, а2 буде множитись на 1 плюс p, а1 буде множитись на 1. Окей. Але все, що в дужечках, це ж геометрична прогресія. Ми вміємо рахувати геометричну прогресію. Ми вміємо рахувати геометричну прогресію. І що у вас виходить? У вас буде а з індексом k, а тут буде p в степені k мінус 1 поділити на p мінус 1. Так? У вас буде а з індексом k мінус 1, а тут буде p з індексом k мінус 1 мінус 1 поділити на p мінус 1. І так до кінця. Да. У вас буде А2, а тут буде П квадрат мінус 1 поділити на П мінус 1. І у вас буде А1,
яке я для універсальності запишу, от одиничку я запишу ось так. От. І тепер що ви бачите? Знаменник усіх однаковий, так? А що буде в чисельнику? Бачите, ми множимо А на степінь і віднімаємо А. Множимо А на степінь і віднімаємо А. Множимо А на степінь і віднімаємо А. І так до кінця. Так? Тому я спочатку згрупую степінь, а потім відніму Ашки. І буде у вас, значить, АК помножити на П в степені К. Плюс АК мінус 1 помножити на П в степені К мінус 1. Плюс А2П квадрат плюс А1 мінус АК мінус АК мінус 1 мінус А2 мінус А1. І тоді що це за байда? Майже. Майже та байда. Чого не вистачає? А нуль не вистачає. Ну, значить, ця байда дорівнює n мінус а нуль. Все, кінець доведення. Ну, погодьтесь. Треба бути Лежандром, щоб дійти до такого. Хоча, знову таки, коли ми бачимо доведення, ну, здавалося, ну нічого ж такого нема. Ну, да, от в нас з'явились прогресії. Вперше за сьогодні в нас з'явились прогресії. От. Де вона там шкільна програма? 9-й, 10-й, не пам'ятаю. Та, ну, коротше, ну, то теж такі штуки повинні вміти робити. От. Ну і вже в такому формулюванні у цій теоремі є декілька всіляких знову варіацій, ускладнень, уточнень. Ну, зокрема, дуже перспективно виглядає P дорівнює 2, коли ви числа записуєте в двійковому записі, у вас там сума цифр – це фактично просто кількість одиничок. От. І якщо у вас немає питань по доведенню, мабуть, там частину витру. При P дорівнює 2, значить, вагою числа ми будемо називати кількість одиниць в його двійковому записі. Це таке стандартне позначення, коли з бітовими векторами працюєте. От, вага – це кількість одиниць у векторі, так? От. Тоді з теореми Лежандра випливає, це буде просто L мінус його вага. Це степінь двійки взяли і порахували. Так, власне, якщо в нас є зручні системи числення, то можна, власне, апелювати до цього штуки. Якщо в нас немає зручних систем числення, ну, є перша теорема Лежандра, сиди рахуй. От. І фактично, що воно нам дасть? Ну, канонічний розклад числа n факторіал на степені простих чисел. Берете всі прості числа до n, за допомогою теореми Лежандра рахуєте, на якій максимальній степені буде n факторіал поділятись, і тоді ваш n факторіал буде добуток усіх цих простих чисел в цих степенях.
Та-дам. От. Але навіть в такий спосіб доволі важко оперувати. Ну, по-перше, факторіали дуже швидко зростають. Тобто у нас оперативної пам'яті вже якихось там умовних 100 факторіал вже не дуже вистачає. От. Вольфрам якось вміє, але в нього теж обмеження згори на те, які факторіали він обчислює. От. Окрім цього, ну, після обчислення ж треба на екран якось вивести. Кількість цифр починає перевищувати розмір екрану. Так? От. Якось так. Але якщо нам потрібен не повний розклад, а от якісь конкретні множники, ну, власне, теорема Лежанка для факторіалів дозволяється бути дуже ефективно. Тому що у вас фактично алгоритм, який буде виконувати не n факторіал кроків, а n кроків, і навіть не n, а логарифм по p. Там, ну, там, власне, у вас степені p, які ви розглядаєте, вони логарифмічно обмежені. От. Тому відносно ефективне обчислювання. Так. Ну і давайте, щоб ви не думали, що все дуже просто. Я не буду доводити, але я вам просто сформулюю. Де сформулювати? Давайте ось тут сформулюю. Ця теорема належить математику на прізвище Штікельбергер. Повіримо Кнуту. Я спробував загуглити, але в цього математика, на жаль, є дві теореми, і друга вона значно більш відома. Так, значить, що нам каже теорема Штікельбергера? Якщо ми позначимо ось цю війну, ну, тобто от, продовження теореми Лежанка. Да? У вас P просте, N розкладається в системі числення з основи P на цифри. От, так, K не можна, K не можна, не буде P. От, то число n факторіал поділити на p в степені t, ну, ми знаємо, що воно поділяється, тепер дивимось на частку. Це, значить, тут мінус одиниця в степені t, а тут буде ak факторіал, ak мінус 1 факторіал, a1 факторіал, a0 факторіал, і це все замовляє. Хоча вона дуже страшно виглядає, вона дійсно дуже страшно виглядає. А доводиться вона приблизно так само просто, як і попередня теорема Лежанка. Тільки вам треба знати теорему Вільсона, а ви її ще не знаєте, ви її дізнаєтесь десь в околі 6-ї чи 7-ї лекції. Ось тому, можливо, ми ще повернемось до теореми Штікельбергера, як це в блокбастерах Марвел пишуть наприкінці, да? Штікельбергер віл ретурн. Хоча може ні. От. Але, ну, погодьтесь, дивлячись на цю умову, дуже хочеться збігти кудись от, в сільську місцевість, закопатись у бункер, от, ніж доводити цю теорему. Тим не менш, не так воно складне, як виглядає. М'яу. М'яу. Ок. Ну, тоді на сьогодні в мене все. Дякую, що послухали. Ой, та ладно.